Про пасажирський лайнер і паперовий літачок. Микола Снаговський. Борис мріє стати льотчиком або відомим конструктором літаків. Але поки маленький, він любить гратися з паперовими літачками. Виготовляє їх різні, на диво друзям і знайомим. А секрет простий. Бориско щодня має змогу зі свого вікна спостерігати літовище. Сяде якийсь літак на злітно-посадкову смугу, а хлопчик миттю хапає аркуш паперу і намагається виготовити з нього копію отого пасажирського лайнера. Якось хлопчикові вдалося зробити дуже вдалу копію, тож він запустив її зі свого вікна. Підійняв вітер, його паперовий літачок та потихеньку поніс на літовище й опустив. Знаєте куди? Поряд зі справжнім лайнером той глянув на літачок. Ти хто? Я літачок. А чий? На тобі ж немає жодного напису. Літачку стало соромно. Він попросив вітерця, щоб той подув йому під крила, аби мерщій повернутися до свого конструктора. Нехай він зробить відповідні позначки. «Чому ти такий червоний? Ти ж був білим!» – здивувався вголос Бориско, коли літачок приземлився на підвіконня. «Це від сорому!» – відповів здивованому хлопчику літачок. «Я ж без розпізнавальних знаків! Мене могли б збити або сприйняти за міжнародного шпигуна. Зроби на мені необхідні позначки, як у того красивого лайнера. Я придумав, напишу на тобі авіалінії Бориса. Тип Бо-19, тобто Борис, який народився 19-го числа». Літачок на радощах знову став білим. Вдячно помахав крильми своєму творцеві, коли той спускав його зі своїх рук у повторний політ. А невдовзі знову приземлився поряд з красивим лайнером. «Це що за авіалінії Бориса? Не знаю таких, а ліцензія є?» «Наші авіалінії міжнародні. Ліцензія є», – відповів паперовий літачок фразою, яку почув від свого конструктора. Почувши це, до паперового літачка кинулися нетерплячі пасажири, комашки, сіркуни, світлячки та інші дрібненькі істоти. Їм також треба було летіти на далекій відстані у своїх термінових справах. Літачка охопила неабияка гордість. Його перші пасажири заповнили салон. Він рішуче здійнявся у повітря, лігши на потрібний курс.